Вітаю! Це новини на телеканалі «Еко-ТІВІ». Сьогодні в студії для вас працює Наталія Грун. І далі про важливі теми та цікаві події, які трапилися в нашій країні та в світі. І розпочнемо, як зазвичай, коротко про найголовніше. Що Україна очікує від Євросоюзу та НАТО? Президент Володимир Зеленський сказав, на який діалог з партнерами Києва він сподівається. Кабінет міністрів України збільшить соціальну допомогу деяким категоріям громадян. Хто може очікувати на державну підтримку? Антитіла до коронавірусу має кожен третій українець. Що показало спільне дослідження вітчизняних та закордонних експертів? Україна хоче отримати чіткий перелік реформ, який дозволить вступити в НАТО та ЄС. Про це заявив президент Володимир Зеленський в рамках міжнародної конференції, яка проходить у литовському Вільнюсі. Через 13 років після Бухарестського саміту НАТО слід завершити період невизначеності та почати втілювати в життя підтвердження політичного рішення про майбутнє членство України в Альянсі, сказав Володимир Зеленський. Також глава української держави наголосив, ми будемо і надалі робити все, щоб пришвидшити темп реформ. Але також хочемо отримати перелік дій, виконання яких дозволить Україні конкретно перейти до наступного кроку співпраці з Євро- та Атлантичними партнерами. Володимир Зеленський окремо зупинився на темі виконання мінських домовленостей та змін у нормандському форматі. Зокрема, він не виключив ймовірності змін у цих переговорах. Дійсно, це може бути інший формат, щоб, скажімо так, не ламати домовленості внутрі нормандського формату. Це може бути ще один паралельний формат. Але мені здається, від кількості форматів, знаєте, якість не змінюється. Якщо Росія буде чи змушена нашими спільними зусиллями і партнерами, або погодиться завдяки нашій спільній дипломатичній роботі і захоче все ж таки закінчити війну, вона закінчить, незважаючи на кількість доданих держав і кількість доданих форматів. Але я дійсно хотів би, щоб потужність Сполучених Штатів допомогла Україні в завершенні цієї трагедії в центрі Європи в 21 столітті. На конференції у Вільнюсі міністр закордонних справ країн Люблінського трикутника, а це Україна, Литва та Польща, підписали спільний документ, яким підтримали членство України в Євросоюзі та НАТО. Урядовці підписали декларацію про спільну історичну спадщину та спільні цінності. Зокрема, Литва та Польща виступили за надання Україні чіткого розуміння подальших кроків задля набуття членства в Альянсі. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, що країни-партнери підтримують Кримську платформу та засуджують російську агресію. Литва і Польща ці декларації підтверджують, що докладатимуть всіх зусиль, аби Україна стала членом НАТО та ЄС. Засуджують, підтримують Кримську платформу, засуджують російську агресію проти нашої держави. Але для мене дуже важливий ще один елемент цього документа. Це, власне, визнання того факту, що конституція нашого гетьмана Пилипа Орлика є невід'ємною і важливою частиною спільної демократичної правової традиції нашої частини Європи. Так само, як перша конституція польська, так само, як акти законодавства Великого князівства Литовського. Це дуже важливо усвідомлювати, що нарешті не пройшло й декілька сторіч, як три наші держави визнають свій рівноправний внесок у створення простору, який ґрунтується на демократії, на свободі, на економічному процесі.
Парламентська асамблея ОБСЄ ухвалила термінову резолюцію, що засуджує окупацію Росією Криму та окремих районів Донецької та Луганської областей, а також військові злочини російської влади на українських територіях. Резолюція також засуджує спроби Росії всупереч міжнародному праву заблокувати Керченську протоку та Азовське море. Прийнявши документ, ОБСЄ висунула вимогу до Росії негайно звільнити окуповані українські території і припинити масштабні порушення міжнародного законодавства. При цьому російська та білоруська делегації під час схвалення резолюції були відсутні на засіданні парламентської асамблеї. Більше того, представники Кремля погрожували вийти із складу асамблеї ОБСЄ у разі підтримки української резолюції. Російські гібридні війська на Донбасі тим часом вирішили дотриматися режиму перемир'я. Упродовж доби не зафіксовано жодного обстрілу позицій українських захисників, повідомляє штаб проведення операції об'єднаних сил. У командуванні також наголосили, що наші воїни продовжують контролювати ситуацію на лінії розмежування і дотримуються виконання Мінських угод. Рада національної безпеки і оборони України ввела санкції щодо 100 українців, які перебувають під санкціями, запровадженими Міністерством фінансів США. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Він, зокрема, розповів, що американські санкції було накладено на 134 громадян України. 130 з них потрапили під обмеження Мінфіну США. Встановлено, що 127 осіб із списку живі, а трьох вже немає. Залишилося ще 27 людей, і ми з ними зараз розбираємося, додав секретар РНБО. Данілов також зазначив, що санкції запроваджено на останньому засіданні РНБО. Серед тих, хто у переліку, є 9 громадян України, які потрапили під санкції США за втручання у тамтешні вибори. Кабінет міністрів України вирішив збільшити соціальну допомогу деяким категоріям громадян. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Із 1 січня, зокрема, передбачається підвищення розміру допомоги на дітей із тяжкими хворобами, яким не встановлено інвалідність. Також пропонується призначення стипендії дітям загиблих учасників Революції Гідності, учасників бойових дій та призначення державної соцдопомоги на дітей одиноким матерям. Ще Кабінет міністрів затвердив нормативно-правовий акт, який забезпечить рівні права матері і батька в отриманні відпустки по догляду за дитиною. Деталі у коментарі. Окрім того, продовжуємо реалізацію стратегії безбар'єрності в широкому розумінні цього слова. Затвердимо нормативно-правовий акт, який забезпечить рівні права матері і батька в отриманні відпустки по догляду за дитиною. Президент України Володимир Зеленський вже підписав відповідний закон, який потребує імплементації на рівні підзаконних актів. Зокрема, документом передбачається забезпечення права на відпустку при народженні батьку дитини, бабусі, дідусеві або іншому повнолітньому родичу дитини, якщо мати чи батько є одинаком. Вище зазначені напрями нашої роботи – це тільки частина з комплексного пакету заходів уряду на шляху трансформації країни. Борги за комунальні послуги та штрафи за порушення правил дорожнього руху не будуть списуватися з банківських рахунків громадян в автоматичному режимі. Про це повідомили в Міністерстві юстиції. Там уточнили, якщо українці заборгували за житлово-комунальні послуги чи не сплатили штраф за перевищення швидкості, кошти на банківському рахунку можуть бути арештовані. Але не йдеться про автоматичне списання коштів, йдеться в повідомленні. Як зазначається, постанови про арешт або зняття з арешту коштів на рахунках боржників державні та приватні виконавці мають можливість направляти до банків через автоматизовану систему виконавчого провадження. Якщо хтось не сплатив штраф чи заборгував комірне або аліменти чи заробітну плату, то спершу цей факт має підтвердити своїм рішенням суд або інший орган. Якщо після цього боржник так і не повертає кошти, до справи береться державна виконавча служба або приватні виконавці. Вони, зокрема, і зможуть арештувати
зарахувати кошти на банківських рахунках боржника. В Україні побільшало нових випадків захворювання на коронавірус. За даними Міністерства охорони здоров'я, упродовж доби ковід виявили у 610 громадян нашої держави. Шпиталізували 458 людей, померли 33 особи. Найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у столиці – Київській, Одеській, Львівській та Донецькій областях. Тим часом стало відомо, що антитіла до коронавірусу має кожен третій українець. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький, посилаючись на результати дослідження, яке проводить МОЗ України разом із Світовим банком та Українським інститутом соцдосліджень імені Яременка. На даний час у дослідженні взяли участь близько 6 тисяч людей. 33% з них мають певний імунітет до коронавірусу, сказав Радуцький. Глава парламентського комітету додав, що на наступному етапі дослідження фахівці визначать, яким чином антитіла утворилися в організмі людей. Остаточні дані дослідження планують опублікувати наприкінці серпня. Загрози життю українців, гелікоптер, з якими упав в озеро в Польщі, немає. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ України. Нагадаємо, внаслідок падіння цивільного вертольота у польському воєводстві троє громадян України отримали травми – пілот та двоє пасажирів. Консульство України в Гданському надало громадянам необхідну допомогу, розповіли в МЗС. Також наші дипломати взаємодіють із правоохоронними органами та Державною комісією сусідньої держави з розслідування авіаційних аварій задля з'ясування причин падіння, а також підтримує контакт із лікарнею. Деталі авіатрощі наразі з'ясовуються. Кораблі військово-морських сил Великої Британії продовжать заходити в територіальні води України. Про це заявив глава МЗС країни, коментуючи інцидент з есмінцем «Дефендер». Як зазначив міністр, британський корабель слідував найкоротшим і прямим маршрутом. Цитую: «Ми маємо повне право безперешкодно проходити через українські територіальні води відповідно до міжнародного права. І ми продовжимо так робити». В той же час прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон заявив, що «Дефендер» проходив через українські територіальні води законно. Він нагадав, що Лондон не визнає анексію Криму і російську приналежність цих вод. Нагадаємо, інцидент з есмінцем Великобританії стався наприкінці червня. У Міноборони Росії заявили, що корабель був видворений пострілами. Натомість у Британії цю інформацію заперечили і заявили, що стрілянина була прийнята екіпажем за артилерійські навчання. А далі більше про міжнародні події вам розповість Максим Добровольський. Вітаю, Наталія. Рада вітати. Штам ковід, який вперше виявили в Індії і яким маркують під назвою «Дельта», зафіксований мінімум у 104 країнах і територіях. Про це йдеться в щотижневому бюлетені Всесвітньої організації охорони здоров'я. При цьому ще 6 країн не вказали, який саме підвид варіанту вони зафіксували. Статистика щодо інших штамів коронавірусу у світі виглядає таким чином. Варіант з Британії – Альфа – зафіксували в 173 державах. Варіант Бета з Південної Африки – в 122. Варіант Гамма з Бразилії – в 74. На цьому тижні всі регіони, крім двох американських континентів, повідомили про збільшення кількості нових випадків захворювання. Але при цьому у Всесвітній організації охорони здоров'я констатували, що кількість смертей у світі зменшилася на 7%. І це найнижчий щотижневий показник смертності з початку жовтня 2020 року. Адміністрація Сполучених Штатів Америки попередила Кремль, що залишає за собою право робити кроки у відповідь на хакерські атаки росіян. Про це повідомила речниця Білого Дому Джен Псакі.
З моменту зустрічі президента Байдена і президента Путіна ми проводимо переговори на рівні експертів. Також плануємо провести ще одну зустріч наступного тижня, яка зосереджуватиметься на атаках вірусів-здирників, поінформувала Псакі. Вона зауважила, що Сполучені Штати мають чіткий меседж для росіян, який Байден уперше висловив Путіну на зустрічі в Женеві. Нагадаємо, минулого тижня хакерське угруповання, яке на підставі попередньої інформації пов'язують з Росією, атакувало близько 200 компаній по всьому світу за допомогою програми «Здирника». Жертвами стали підприємства у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Канаді, Аргентині, Мексиці, Іспанії та Швеції. Міністерство транспорту США ввело заборону на продаж квитків на пасажирські рейси між Сполученими Штатами Америки і Білоруссю. Воно стосується і рейсів, які здійснюються з пересадкою. Винятки з цього правила будуть можливі з гуманітарних обставин, а також через причини, пов'язані з національними інтересами і безпекою Сполучених Штатів Америки. У той же час в Держдепартаменті відзначили, що обмеження рейсів між США і Білоруссю відповідає інтересам зовнішньої політики Вашингтону на тлі примусової посадки рейсу «Рейнер» в Мінську. Нагадаємо, білоруська влада 23 травня примусила лайнер авіакомпанії «Рейнер», що летів з Афін до Вільнюса, приземлитися в Мінську після повідомлення про мінування повітряного судна. Після посадки літака бомби на борту виявити не вдалося, проте був затриманий білоруський активіст Роман Протасевич. А тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко пригрозив закрити територію країни для транзиту. Причиною, за його словами, стало введення нових санкцій Заходу. Річ у тім, що Мінськ дорікнули через невиконання положень угоди про реадмісію, тобто відмову прийняти назад громадян третіх країн, які незаконно прибули на територію однієї з договірних сторін. Нагадаємо, що країни Євросоюзу і Сполучені Штати Америки ввели економічні санкції проти Білорусі у відповідь на незаконні дії білоруської влади та примусову посадку пасажирського літака. Так, санкції торкнулися ключових секторів економіки Білорусі, включаючи експорт калійних добрив, нафти і нафтохімічних продуктів, а також тютюнову промисловість та фінансовий сектор. В Японії заарештували жінку, яка вистрілила з водяного пістолета в олімпійський факел, протестуючи проти проведення ігор під час пандемії. У вірусному відео, опублікованому в одній із соцмереж, 53-річна жінка закликає загасити факел і кричить «Кінець Олімпіаді», а потім стріляє з водяного пістолета. У підсумку жінку зупинили, а факелоносець рушив далі. Заступник начальника поліції міста, де стався інцидент, заявив, що порушницю заарештували за навмисне націлювання на бігуна та втручання в ходу. Нагадаємо, навесні 2020 року Міжнародний олімпійський комітет оголосив про перенесення Олімпійських ігор на 2021 рік у зв'язку з пандемією коронавірусу. Тепер вони пройдуть з 23 липня по 8 серпня. Дослідники знайшли нових нащадків Леонардо да Вінчі, видатного художника епохи Відродження, винахідника, архітектора, теоретика і вченого. Науковці провели аналіз його генеалогічного дерева і виявили 14 живих нащадків генія. Історики простежили 5 гілок, починаючи з предка Леонардо на ім'я Мікеля, який народився у 14 столітті. Загалом впродовж 10 років дослідники вивчали 21 покоління італійського генія та зібрали воєдину чоловічу лінію сім'ї да Вінчі. Вік живих родичів сягає від 1 до 85 років. Усі вони – представники різних професій, зокрема офісні службовці, кондитери, ковалі, продавці порцеляни та художники. Ці родичі доповнюють ще 35 раніше відомих нащадків митця, яких вдалося ідентифікувати 2016 року. При цьому жоден з них не є прямим нащадком Леонардо, оскільки у нього не було власних дітей.
Однак багато дітей мав його батько. Зокрема, у Леонардо да Вінчі було щонайменше 22 зведених брати. Десятирічний ірландський школяр Вільям Вудс виграв 1000 євро в різдвяному розіграші місцевої кредитної спілки і купив на всі гроші телят. Спочатку хлопчик збирався відкласти гроші на коледж, але потім вирішив їх вигідно вкласти в купівлю худоби. Він збирається її вирощувати, щоб потім вигідно продати і купити стаду ще більше. Водночас школяр зізнався, що робота з тваринами виявилася важче, ніж він очікував, але хлопчик задоволений нею. За словами юного бізнесмена, в умовах коронавірусу йому не вистачало друзів, а тепер його друзі – придбані тварини. Мама хлопчика впевнена, що син пішов у свого батька, фермера. Цитую, «У нього завжди була ця підприємницька жилка. Це гарне, здорове проведення часу для нього. Воно також навчить його цінувати гроші», – сказала вона. Український мед визнали найкращим на міжнародному конкурсі у Лондоні. Наш продукт представили 7 вітчизняних виробників, які на загал отримали 10 призових місць. Українські бджолярі отримали 5 золотих, 4 срібних та 1 бронзову нагороду. Оцінку меду проводили міжнародні експерти. Вони оцінювали продукт сліпим методом, тобто без пакування і будь-яких характерних ознак. Кожен суддя проводив органолептичний аналіз та оцінював такі характеристики, як зовнішній вигляд, консистенцію, аромат і смак. На цьому у мене все. Продовжить випуск Наталія Герун. Дякую, Максиме. І ми повертаємося до новин в Україні. З початку липня офіційно розпочалася вступна кампанія в Україні. Абітурієнти протягом тижня реєстрували свої електронні кабінети для вступу. І ще за тиждень почнуть подавати документи до вишів. За перший тиждень вступної кампанії створено понад 130 тисяч електронних кабінетів. Про це повідомляє Міністерство освіти і науки. Незважаючи на навантаження через масові реєстрації, сайт вступної кампанії функціонує у звичайному режимі. Після реєстрації активувати кабінет потрібно впродовж години. Якщо вступник цього не зробить, йому доведеться реєструвати електронний кабінет ще раз. В уряді кажуть, що ці кабінети вступників працюватимуть до 30 вересня. Нагадаємо, вступники цього року зможуть почати подавати заяви з 14 липня, в абітурієнтів буде лише кілька днів. До 16 липня мають подати документи ті бажаючі, які вступають за співбесідою, вступними іспитами і творчими конкурсами. А до 23 липня – вступники за результатами ЗНО, вступних іспитів та творчих конкурсів. Для жінок-військовослужбовців, які братимуть участь у параді до Дня Незалежності, розробили новий дизайн туфель. Про це заявив міністр оборони Андрій Таран. Він визнав, що випускати жінок у польовій формі з берцями буде недоречно, тому що вони не бойова частина. Тому вже розробили новий зразок туфель, які мають шнурівки, що дозволять зафіксувати їх на нозі. Також, за словами Тарана, шнурівка дозволяє врахувати різну повноту стопи. Сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо виготовити експериментальне взуття в необхідній кількості, саме для комплектування коробки жінок-військовослужбовців, заявив голова Міноборони. Нагадаємо, рішення про зміну взуття для параду було прийнято після скандалу, що розгорівся через публікацію фото, на яких жінки-військовослужбовці репетирували марш у туфлях на високих підборах. В Україні заборонять цирки з тваринами. Відповідний законопроєкт розглядають у Верховній Раді. У пояснювальній записці до документа вказують на потребу такого закону, оскільки, цитую, «практично всі тварини в цирках відлучаються від матері. Це завдає травму і впливає на подальший стан психічного і фізичного здоров'я. А вилучення з дикої природи рідкісних видів тварин та залучення їх до шоу негативно впливає на стан
популяцій. Також у документі зазначено, що Україна взяла на себе міжнародні зобов'язання з охорони тварин і як правова держава не може продовжувати свій розвиток без принципів гуманного ставлення до тварин та їх захист. У багатьох українських містах через тиск громадськості вже приймають локальні заборони на використання диких тварин у пересувних цирках. Крім того, депутати пропонують заборонити контактні звіринці з дикими тваринами, а самих тварин планують передати з цирків до центрів реабілітації. В Україні відзначають День працівника природо-заповідної справи. Його створили, щоб нагадати людям, що збереження недоторканних куточків природи є вкрай необхідним для забезпечення чистого та безпечного довкілля. Наразі в нашій країні нараховується приблизно 8200 об'єктів природно-заповідного фонду, що займають 6% території держави, а також частину морської акваторії. Водночас у розвинених країнах Європи заповідні території становлять від 12 до 35% території. Саме тому, наголошують науковці та екологи, Україні варто прагнути збільшення та збереження унікальної природної території в морі, степах, лісах чи парках. Далі про події з регіонів вам розповість Владислав Бугайов. Вітаю, Наталія. Рада вітати. Отже, перейдімо до огляду останніх актуальних новин з регіонів нашої країни. Столична влада запроваджує рекомендований авансовий платіж за опалення. Це означає, що мешканці столиці тепер зможуть заплатити частину вартості опалення влітку. Зокрема, у мерії розповіли, цитую, «Ми запроваджуємо рекомендований авансовий платіж, так званий літній. Тобто така система існувала і раніше, коли платежі за опалення були рівномірно розподілені на весь рік». Сьогодні ж ми говоримо про те, що певний відсоток оплати за опалення може бути здійснений за вашим бажанням у літній період. Це допоможе нам з одного боку вчасно почати опалювальний сезон, а з іншого це зробить зимові рахунки за опалення більш збалансованими і зменшить навантаження на споживачів. Рекомендований авансовий платіж встановлено на рівні 10 гривень за квадратний метр. Його можна сплачувати вже з липня. У Кривому Розі розпочався процес масового закриття шкіл. Під скорочення потраплять від 30 до 50 навчальних закладів зі 150. Щоб визначити найслабші школи міста, у мерії створили спеціальну систему визначення. Документ під назвою «Критерії» має 7 основних розділів. Перший – комплектація обладнання для освітнього процесу, для організації харчування, безпеку, залучення додаткового фінансування, віковий та якісний критерії, а також спортивна інфраструктура. За загальною сумою балів у всіх номінаціях в межах кожного району вибудовується рейтинг навчальних закладів. За ним встановлять список шкіл, які найімовірніше найближчим часом закриють. Основні причини закриття шкіл наразі – брак фінансування і скорочення кількості дітей. У рамках міжнародних навчань «Сі-Бріз-2021» антитерористичний центр при управлінні Служби безпеки України в Одеській області проводить масштабні контрдиверсійні тренування. Йдеться про Білгород-Дністровський, Ізмаїльський, Болградський райони та місто Ізмаїл. Мета навчань – відпрацювати спільні дії різних підрозділів у боротьбі з тероризмом. В СБУ повідомили, під час тренувань можливе тимчасове введення особливого режиму, в тому числі обмеження чи заборона руху транспортних засобів і пішоходів, перевірка документів, що засвідчують особу, огляд особистих речей, автомобілів тощо. Правоохоронці закликають жителів і гостей регіону зберігати спокій і з розумінням ставитися до можливих обмежень та незручностей, належним чином реагувати на законні дії правоохоронців, які не будуть виходити за межі чинного законодавства. У Чернівцях до 80-ї річниці початку Голокосту на Буковині заклали меморіальний знак «Поріг пам'яті». Його встановили в районі колишнього стадіону «Маккабі».
Під час церемонії закладання меморіального знаку були присутні посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні та посол Ізраїлю в Україні. Також до заходу долучилися представники краєвої влади та єврейської громади у Чернівецькій області. Злочини та репресії проти євреїв у Чернівцях почалися у липні 1941 року та отримали назву «Кривавий липень». Першим кроком румунської влади, яка повернулася у північну Буковину та Чернівці, було оголошення єврейського населення поза законом. Того року внаслідок репресій у місті та його околицях було вбито і закатовано понад 2300 євреїв. Чотири срібні римські монети та фальшивий динарій першого-другого століття нашої ери виявили працівники науково-дослідного центру поблизу села Малі Підліски на Львівщині. Там планується будівництво північної об'їзної дороги Львова. Археологи здивовані, як римські монети пролежали у землі на околицях міста Лева майже 2000 років. На трьох срібних динаріях збереглись навіть портрети імператорів давнього Риму. А от фальшивий динарій добряче потерся, йдеться у повідомленні. Ці монети потрапили на територію сучасної України, оскільки колишні місцеві племена користувалися ними як засобами платежу. Це одні з перших монет, які місцеве населення використовувало як гроші, а не як прикраси. Також велику цікавість науковців викликає і знайдений фальшивий динарій. Це свідчить, що фальшування монет з'явилося від самого початку карбування грошей. Як тільки з'явилися перші монети, з'явилися і люди, які намагалися їх фальшувати. У Міністерстві фінансів відбулося відкриття всеукраїнської виставки «Гривня Арт», присвяченої 30-й річниці Незалежності України. Арт на грошах є актуальним напрямом творчості у світі, який популяризує національні валюти. Чиновники впевнені, що українське образотворче мистецтво не стоїть осторонь і демонструє неабияку винахідливість. 74 українських митці представили свої арт-роботи на грошах, які виконані у різних техніках – живопис, графіка, колаж, асамбляж тощо. У Мінфіні розповіли, що виставка у столиці триватиме до 2 серпня 2021 року, а далі – в інших містах України. Зокрема, у Львові, Одесі, Черкасах та інших. Проект обіцяють завершити в грудні, ймовірно, аукціоном робіт. У Черкасах готуються до традиційного міжнародного книжкового фестивалю. Це буде четвертий за ліком форум, який відвідують десятки видавництв, всеукраїнські та всесвітньо відомі письменники. Організатори вже анонсують панельні дискусії та інтелектуальні розмови. Вхід на захід буде вільним. Відвідувачі зможуть зустріти улюбленого письменника на автограф-сесії, отримати бажаний примірник свіжого бестселера від видавця. Книжкова складова фестивалю відтепер стоятиме поряд із мистецьким напрямом. Тому на майстер-класах дорослі та маленькі гості зможуть спробувати себе в образотворчому мистецтві, театральній площині і, звісно, поглибити знання в літературній сфері. Фестиваль, кажуть у Черкасах, продовжить виконувати свою місію – популяризувати українську культуру та читання. Єдине нововведення цього року – він проходитиме у гібридному форматі через загрозу поширення коронавірусу. На цьому у мене все. Передаю слово Наталії Герун. Дякую, Владиславе. А ми продовжимо наш випуск. У високогір'ї українських Карпат масово зацвіла червона рута. Тамтешні рододендрони розпустилися на схилах Чорногірського та Мармаронського хребтів. Цьогоріч цвітіння трохи запізнилося через аномально довгу зиму. Зазвичай квіти розпускалися у 20-х числах червня, але цьогоріч пік змістився на початок липня. Триватиме масове цвітіння рододендронів ще приблизно тиждень. Місцеві екологи розповідають, зараз ідеальний час для туристичних походів чи фотомандрівок Карпатами у пошуках цієї чудової квітки. Водночас, наголошують вони, перед сходженням у високогір'я варто врахувати погоду та зареєструватися у гірських рятувальників.
Традиційно з 6 на 7 липня українці відзначають язичницьке свято Івана Купала, а у православних християн в цей день шанують одного з великих святих – Іоанна Хрестителя. Купальське свято бере свій початок з давніх часів, коли слов'янські племена відзначали літнє сонцестояння і було прийнято прославляти бога сонця Ярила. Та з впровадженням християнства це свято нікуди не зникло, і його досі відзначають. Вважалося, що вода у цей день набувала цілющих властивостей. Тому на Купала з криниці набирали побільше води, а ще збирали ранкову росу. Також люди збирали трави. Вважалося, що вони захищають від хвороб і зурочення. У ніч на Купала молодь традиційно збиралася на гуляння. Співали пісні, танцювали та стрибали через багаття. За повір'ям, якщо пара стрибне через багаття, тримаючись за руки, то вони житимуть довго та щасливо. Одружені і заміжні також стрибають через багаття. Вдалий стрибок обіцяє міцне здоров'я на весь рік. І на завершення випуску традиційно про погоду. 8 липня практично повсюди в Україні очікується суха погода. Майже на всій території спека. Найгарячіше буде на Закарпатті – до плюс 34 градусів. У Києві – плюс 28, плюс 30 градусів. У решті областей передбачається плюс 27, плюс 33 градуси. В Укргідрометцентрі прогнозують невеликі короткочасні дощі з грозами лише на Одещині та в Криму. Синоптики кажуть, що найближчими днями та наступного тижня українцям варто розраховувати на ще більше підвищення температури. Такими були новини на телеканалі «Еко ТІВІ». Зустрінемось у наступних випусках. Не перемикайте!